З міського бюджету цьогоріч виділили на будівництво і капітальний ремонт спортивного майданчика по 25 й школі це мільйон 200. 000. Це перехідний об'єкт, який буде продовжувати виконуватися роботи в наступному році. Цього року відкриваємо багатофункціональний майданчик «Волейбол», баскетбол І на другий рік це буде штучним покриттям для міні-футболу. Цього року відкрили майданчики 27-ма школа і 8 школа. Ці проекти розпочали робити ще минулого року. Це місто подало листа на Міністерство регіонального розвитку про співфінансування будівництва таких майданчиків. Нам виділили з державного бюджету 27 грудня минулого року 1 мільйон 498 тисяч і цьогоріч з міського бюджету виділили 1 мільйон 600 тисяч.